Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Нам сьогодні знадобляться набір пензликів, гуаш і аркуш формату А5. Сьогодні ми будемо малювати гарбузики. Зробимо ескіз. Аркуш поділіть умовно напополам і з правої сторони малюємо два кола, один більший, другий набагато менший. Потім намалюємо корзинку і пів овала. Це в нас буде гарбузик, який знаходиться в корзинці, тобто він частково схований всередині. Також помічаємо за допомогою кругів соняхи, хвостик, листочок. Помічаємо орієнтовно, де в нас буде ротик з оченятами, місяць за допомогою півовала. Ось мені хочеться трішки опустити нижче гарбузик. Все, ескіз готовий. Візьмемо пензлик плоский номер 16 і почнемо працювати над небом. Я буду використовувати фіолетовий та синій. Як ви бачите, я роблю основу. Тепер візьмемо білий і ось такими круговими рухами малюємо, небо буде світлішим. Візьмемо зелений, бачите, він у мене ось такий темний. Не треба землю малювати дуже світлим, бо вона все ж таки ніч буде. Також можна додати фіолетовий і чередувати то зелений з фіолетовим. Візьмемо охру. Будемо працювати над корзинкою. Зараз я роблю основу. Бачите, в мене фарба така рідка. Коричневий. Цим кольором ми будемо малювати внизу, тобто внизу корзинка буде темніша, вверху світліша. Візьмемо охру, білий, небагато фіолетового. І ось такими мазками горизонтальними малюємо полоски пензликом. Потім додамо коричневий. Ви бачите, що корзинка вверху світліша, внизу темніша. Зараз іще ми більше затемнимо. Фіолетовий, коричневий попередній колір додаємо. І знову за допомогою горизонтальних мазків продовжуємо формувати корзинку. Можна також, як ви бачите, трішки блакитного чи синього додати, щоб більш темніший колір вийшов. Тепер візьмемо білий, жовтий, червоний. Ось такий ніжно-оранжевий колір вийшов.
потім додамо ще більше червоного і будемо деталізувати. Додаємо попередній колір червоний. Зверніть увагу, він більш такий оранжевий, більш яскравіший колір. І коли ви будете малювати гарбузика, то пам'ятайте, з правої сторони ми його будемо малювати світлішим, зліва темнішим, як ви бачите на референсі. Це постійно тримайте у себе в голові, що справа світло, тінь зліва. Червоний трішки, жовтий, знову жовтий, червоний, верх арбузика також буде світліший, низ ми повинні малювати темнішим. Основа є. Давайте намалюємо наступний гарбузик. Пам'ятаємо, що гарбузик з правої сторони ми малюємо світліше, зліва темніше. Беремо жовтий, червоний, білий. І починаємо писати гарбузик. Зараз я знову ж роблю основу. Верх і з правої сторони в мене буде світліше, низ і ліва сторона темніше. Як ви вже бачите, я додаю більше червоного кольору попередньо. У нас ще маленька тиквочка залишилася. Знову я беру білий, жовтий, для того, щоб намішати більш світліший колір. Цим кольором ми будемо працювати з правої сторони і зверху. Гарний колір підійде і верхньому гарбузику. Так, чудово. Червоний попередній колір. Тепер фіолетовий додамо. Більш темнішим зробимо тінь. Ви бачите, я більше приділяю увагу цим кольорам внизу. Фіолетовий, підсилити тінь, щоб у нас гарбузик був більш виразний. Зараз додаємо деталі. Знову ж зверніть увагу, на все ж таки верх і права сторона у вас повинна вийти світліша, ліва і низ темніша.
намалюємо, де в нас буде знаходитися хвостики від гарбузика. Візьмемо білий, коричневий, блакитний. У нас повинен вийти сірий такий колір, світло-сірий. І починаємо формувати хвостики. Ви бачите, що він у мене такий закручений, нерівний. І біля гарбузика хвостик товще. Чим вище і далі від гарбузика, малюємо тонше. Намішали більш темний колір. З лівої сторони ми малюємо цим кольором. Візьмемо коричневий і малюємо серединки соняха. Для тіні візьмемо фіолетовий, білий, трішки зеленого, відтяним світло у хвостика, жовтий, білий. І будемо формувати пелюстки у соняха. Я взяла, як ви бачите, пензлик номер 0. Ви бачите, що вони не рівні. Десь мазок більший, десь менший, десь довший, десь коротше, десь більше білого, десь менше білого додаємо в жовтий. Відтінім пелюстки, додамо ще кольору. Бачите, оранжевий я додаю. Але дивіться, щоб не занадто багато додали, щоб цей колір не зливався із гарбузиком. Візьмемо білий, блакитний. Нам потрібно світло, світло-блакитний колір. Це в нас буде місяць. Охра. Намалюємо ручку. Ручка у персинки права знову буде світліша, ліва темніша. Повторюйте за мною, як я вам показую. Жовтий-зелений. І будемо малювати листочки. Це я просто їх формую, показую, де вони будуть знаходитися. Зверніть увагу, що листочки у мене різного розміру. Тут ніби така травичка. Зверніть увагу, що листочки я малюю різного розміру і також додаю декілька відтінків зеленого. Десь світліший, де темніший, десь листочок перекрив квіточку, десь навпаки. Ми бачимо більший листочок, менший. Зробимо ще світліше зелений, додамо жовтий. Візьмемо синій, фіолетовий, коричневий. І намалюємо тінь біля хвостиків, під хвостиком, корзиночка, під квітками, під листочками. Ви бачите, я малюю такими мазками, коричневий трішки додати. Так, добре. Візьмемо білий, жовтий. І за допомогою трикутничка малюємо оченята
також ніс цим кольором, продовжуємо працювати, і посмішку у нашої тиквочки. Спочатку, як ви бачите, я малюю лінію, потім додаю, помічаю, де в нас будуть зубки. Збільшую посмішку, щоб була більш широкою. Візьмемо білий, жовтий, це багато я білого додала, щоб колір був світліший за попередній. Коричневий, оранжевий. І зробимо товщину. Жовтий, хочу ротик трішки підправити. Візьмемо зелений за допомогою ось таких мазків. Подивіться, будь ласка, на екран. Я формую травичку. Десь травичка закриває гарбузик, а десь ні. Так само і корзинка. Також світлішим кольором намалюємо траву. Ви бачите, я роблю мазки зверху. Додамо більш світліших деталей. А тепер візьмемо пензлик, наберемо білий і за допомогою плям зробимо зорі. Робота готова! Творчих вам успіхів! Ставте подобайки! До нових зустрічей!